Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 31 жовтня орієнтовно склали. Особового складу близько 71 тисячі 820 осіб ліквідовано. Танків 2686, бойових броньованих машин 5485, артилерійських систем 1728, РСЗВ – 383, засобів ППО: 197, літаків. 275 гелікоптерів, 253, автомобільної техніки та автоцистерн 4128. кораблі та катери 16. БПЛА оперативно-тактичного рівня 1413, крилатих ракет 352, спеціальної техніки 154. Дані уточнюються: віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!